багато казали, що росіяни дівчатами там знущаються. У мене двоє дівчат, 13 років, двойнята, то вирішили десь, де тихіше їхати. То і виїхали так. Залишили всіх на батьків все, і хазяйство, дім. То і так батьки їздили, дивилися. Так, да, з того боку, то сусіді вон в літню кухню прилетіло. І ту теж побило там. Зверху вікно було, тут вікно побило осколком пластмаски, де форточка відкривається, дирку вибило. Теж шифер побитий був, трохи поміняли. Тут на кухні, як прилетіло, теж поміняли шифер. Штук 20, мабуть, шиферин було. Ну їм, може ж, поможуть трошки відстроїти, поміняти вікна, двері. Та й будемо жити, може, щось робота, яка буде.